нової катастрофічної епохи, яку наші біографії називають епохою геніальності. Дарма заперечувати, що вже тепер ми відчуваємо те стискання серця, той блаженний неспокій, святе хвилювання, які передують речам остаточним. Невдовзі вже забракне нам барв у наших тиглях, а в душі близько, щоб розставити найвищі акценти, провести найпросвітленіші і вже трансцендентальні контури на цьому полотні. Що таке геніальна епоха? Коли це було? Cóż to jest genialna epoka? I kiedy to było? Tu zmuszeni jesteśmy stać się na chwilę całkiem ezoterycznie, jak Pan Bosko z Mediolanu, i zniżyć nasz głos do wnikliwego szeptu. Musimy puentować nasze wywody wieloznacznymi uśmiechami i, jak szczyptę soli, rozcierać w koniuszkach palców delikatną materię imponderabiliów. Nie nasza wina, jeżeli czasami będziemy mieli wygląd tych sprzedawców niewidzialnych tkanin, demonstrujących w wyszukanych gestach oszukańczy swój towar. To była genialna epoka, czy nie było jej? Тяжко відповісти. І так, і ні. Бо є речі, які цілком і повністю відбутися не можуть. Вони завеликі, щоб поміститися в події, і надто прекрасні. Вони лиш намагаються статися, намацуючи підґрунтя дійсності, чи воно їх витримає. І тут таки відступають, побоюючись втратити свою цілісність у непевному втіленні.